Шановні вінничани, у зв'язку з тими трагічними подіями, які відбуваються у ці дні в країні, сьогодні я своїм розпорядженням призначив проведення позачергової сесії Вінницької міської ради. На сесії ми ухвалили звернення, адресоване органам центральної влади, політикам, а також до вінничан. Хочу, щоб усі ви знали позицію міської ради щодо цих подій і те рішення, за яке одностайно проголосували всі депутати, присутні сьогодні на сесії міської ради. Те, що зараз відбувається в самому центрі Європи, у Києві, у мирний час, неможливо було б уявити навіть у страшному сні. Лється кров, гинуть люди. Ми висловлюємо свої співчуття сім'ям загиблих і категорично засуджуємо вбивства. Щоб вшанувати пам'ять всіх, хто загинув, та засвідчити наше мирне прагнення врегулювати ситуацію, ми пропонуємо у Вінниці оголосити сьогодні о 18 годині хвилину мовчання. Наголошуємо, що будь-які силові дії однієї сторони радикалізують іншу сторону. Це новий виток ескалації конфлікту, що зрештою може призвести до розколу країни. Цього не можна допустити. Вінницька міська рада від імені 370-тисячної територіальної громади Вінниці звертається до президента України, політиків та опозиції з вимогами негайно зупинити кровопролиття, не застосовувати зброю та оголосити перемир'я, забезпечити права та свободи громадян України, внесення змін до Конституції та проведення децентралізації влади. Звертаємось до всієї вінницької громади. Ми знаємо, що як і в наших душах та в наших серцях, в душах і серцях кожного вінничанина дуже багато емоцій. Але ми, вінничани, завжди вирізнялись толерантністю і поміркованістю. І у ці вкрай непрості хвилини ми закликаємо всіх вас до мудрості та зваженості у своїх діях. Також ми закликаємо до цього представників силових структур. Ми всі повинні пам'ятати, що ми громадяни однієї держави, нашої України, яка не має бути розділена жодними барикадами. Міська влада робила все від нас залежне, щоб забезпечити можливість вільного волевиявлення вінничан і не допустити протистояння на вулицях міста. І ми хочемо запевнити, що робитимемо все це і надалі. Вважаємо, що ми можемо і у цій ситуації навіть повинні показати приклад того, що в конфлікти в суспільстві можна вирішувати мирно. Такий приклад сьогодні вкрай необхідний для усієї України. Вінниця недалеко від Києва. Тому ми хочемо сказати, ми готові у лікарнях Вінниці надати допомогу кожному, хто постраждав. Наша служба оперативного реагування цілодобово «Варта» готова надати консультації і допомоги усім, хто звернеться цілодобово. Телефони служби ви побачите на своїх екранах. Ми також просимо тих, хто сьогодні виходить на вулиці, не чинити перешкод руху громадського транспорту, каретам швидкої допомоги та машинам інших екстрених служб. Безперебойна робота цих служб громадського транспорту необхідна для вирішення питань життєво важливих для наших рідних і близьких, наших дітей і кожного вінничанина. Зі свого боку хочемо запевнити усіх вінничан, що міська рада зробить все належне для забезпечення нормальної життєдіяльності міста і у цей особливо складний час. Я оптиміст і я вірю у те, що вистачить у всіх сторін здорового глузду сісти за стіл перемовин, знайти швидкі, але ефективні рішення, які будуть мати високу довіру людей, врегулювати конфлікт, який всередині нашої країни сьогодні розгортається, і повернутись на мирний шлях розвитку нашої прекрасної держави, нашої України.